Да. Привет. Привет. На Facebook. Ага. Давай, давай. Я самый первый, на новости. На новости выложил. Все на YouTube. На YouTube, новости, Facebook, кругом. Только закончится, вот это уже вылажу. Пінометна пушка приїхала. Переїзду практично нема, розвернуло. Дубівка приїхала. Воєнні з моєї часті, ні хрена собі. Там, де я служив, приїхав, з моєї часті. І номер мій. А3177.